У мене таке підрозуміння, все для фронту, все для перемоги. Всі повинні робити, не важно, чи не всі повинні бути напередку, але в свій клад, у велику перемогу повинні принести всі. Це повинен робити кожен в прямому чи переносному смислі. Слово добре сказати, і це вже велике діло. Я був от після поранення Трускавці, йшов по вулиці, геть нікого не знаю, нікого, мене не знають. І людина геть прийшла на пішохідній, на тротуарі, і мені за плече, дякую вам. Я завжди гордився своїм батьком. І коли він пішов служити, воювати, верніше він як пішов, я для себе вирішив, що я теж по-любому піду воювати. І коли мені виповнилось 18 років, я пішов в воєнкомат і сказав, що я хочу служити. Сам собі рішає, я не можу указувати йому, а тим паче, як він патріот. Так сказано так, що на війні, але я гордюся, що в мене син патріот. Когось із батьків діти спитають: тато, а що ти був, де ти був, коли знищували Україну? Що ти зробив для того, для України, коли в неї були такі скрутні часи? Я знаю для себе, що мені буде що сказати своїм дітям, що я зробив для своєї країни. У нас є ось пороховниця, передається від батька до сина. Козацька. Козацька, ще із Хмельниччини. Вже не одне сторіччя цій пороховниці. Це я її бережу, вона зараз в мене, мені батько її передав. Я її бережу дужче, ніж зінилися в ока. Вона в мене вдома, все лежить в коробочці. Бо я тоді, він був до, я передав, як на війну йшов, кажу, хто знає, як буде. Прадіду, як моя прабаба казала, то це передав його батько. Ми корінні черенчани, і мої прадіди в Холодноярській республіці воювали. Ну, поки ми комуняк оцей, ми здихаємося, так і будемо жити. Поки менталітет оцей руський, москальський цей, вони, москалі не друзі і не будуть ніколи. Вони великодержавний шовінізм. І вони нас не вважають за державу. Так само, як сім'я для кожного це саме святе, так і батьківщина для кожного має бути. Нам дай Бог вижить, вистоять із гордою цією. Чуби чого боялися, чубів, чого називали, очуби летять, бо це смерть летить. Все. Далі виходу в них не було ворогам. Щоб зробити чуба, потрібно в бою доказати, що ти козак. І повіє вогонь новий з Холодного Яру, воля або смерть. Слава Україні! Героям слава!